10:15 за Києвом. Продовжуємо живий етер на четвертому. У студії Наталя Супі. Це програма «Опорія». Ну, а вітаємо також у нашого гостя Ігор Чаленко, голова Центру аналізу та стратегії. Вітаю вас. Доброго ранку. І просто зараз перейдемо спостерігати за тим, що... Адже розпочалося ранкове пленарне засідання Верховної Ради. Давайте почуємо, що там відбувається. Що варто остерігатися правоохоронних органів. Але тепер фактично агентом під прикриттям може стати будь-який громадянин. Знаючи це, корупціонери не будуть почувати себе більше так вільно. А тепер я би пропонувала перейти безпосередньо до розгляду законопроєктів і відповідних правок. Шановні колеги, я пропоную перейти до правок, які не були враховані комітетом. Правка номер 1, народний депутат Фріс, наполягаєте? Ні. Правка номер 2, народний депутат Гриб, наполягаєте? Не наполягає. Правка номер 4, Скороход. Не наполягає. Правка номер 5, Власенко. Сергій Володимирович, включіть, будь ласка, мікрофон. Дякую, шановний пане голово. Фракція «Батьківщина» підтримує намагання президента ввести в законодавче поле поняття викривачів. Але, шановні колеги, на жаль, так як сформульовано визначення поняття викривача сьогодні, це закон не про викривачів, це закон про стукачів. І це в цьому є величезна різниця. Викривач, згідно з міжнародними нормами, згідно з документами Ради Європи, це людина, яка працює всередині системи і якій достеменно відомо про здійснення фактів корупції, а не той громадський активіст, який проходить повз хату митника, припустимо, і говорить, що це корупціонер. Саме тому викривач і має всі гарантії, бо він всередині системи, він знає і він має ризики. Тому я запропонував визначення викривача, як це визначення розуміє Рада Європи. Це визначення із документів Ради Європи. Так, щоб у нас не було різночитань. Прошу підтримати цю поправку. Дякую. Сергій Володимирович, наполягаєте на голосуванні? Позиція комітету. Пане Сергію, ваші аргументи були почуті. І тому фактично однією із пропозицій комітету було врахувати подібну правку редакційно. І якщо ви подивитеся у вашій порівняльній таблиці, то якраз побачите, що термін викривачі якраз дещо змінений і уточнений. І йдеться в першу чергу якраз про інсайдерів. Тому позиція комітету безпосередньо цю правку відхилити. Дякую. Ставлю на голосування. Ставлю на голосування правку номер 5 народного депутата Власенка. Правка не підтримана, врахована частково, да, я так розумію, комітетом, редакційно. Відхилено. Позиція комітету була її відхилити. Прошу визначатись та голосувати. За 87. Рішення не прийнято. Правка номер 6. Фриз. А ви будете наполягати на своїй? А є Фриз в залі зараз? Немає. Правка номер 7. Власенко. Сергій Володимирович. Дякую, шановний пане голово. Дійсно, слід зазначити, що комітет змінив визначення викривачів при підготовці цього законопроекту до другого читання, і це визначення стало трошки краще, ніж воно було. Це абсолютно справедливо. Але, на жаль, знову-таки, існуюче визначення, воно дозволяє не тим людям, які всередині системи, бути викривачами, так званими викривачами, якими вони не є і не можуть бути. А відтак я ще раз підкреслю, на жаль, визначення є занадто широке, і це не викривачі, згідно, припустимо, з розумінням Ради Європи. І друге, моя 7 правка стосується того, що, по-перше, анонімні повідомлення викривачами не можуть подаватися, тому що тоді він не викривач, тоді він анонім, і тоді до нього не можуть застосовуватися будь-які заходи захисту і так далі, і так далі, і так далі. Якщо анонімна є заява, то взагалі вона не повинна розглядатися, так як це робиться в усьому світі. Прошу підтримати 7 правку. Дякую. Дякую. Позиція комітету. Відхилити дану правку, тому що вона насправді стосується не тільки і не стільки анонімного повідомлення.
Ви наполягаєте на голосуванні? Ставлю на голосування правку номер 7 народного депутата Власенка. Комітетом не підтримана. Прошу визначатись та голосувати. За 92. Рішення не прийнято. Правка номер 9. Скороход. Не наполягає. 10. Власенко. Вже до іншої. Наступного разу обов'язково. Дякую, шановний пане голово. 10 правка стосується іншого питання. Мова йде про канали комунікації викривача із тими особами, яким він повідомляє про ті факти корупції, про які йому достеменно відомо, так як я пропонував, і нібито він має якусь інформацію, як це говорить комітет. Я вважаю, що перелік того, що називається зовнішні канали комунікації, повинен бути вичерпний, а не абсолютно розширений. А відтак я пропоную підтримати те, що зазначено в правці номер 10. Дякую. Дякую. Наполягаєте на голосуванні? Позиція комітету. Позиція комітету – відхилити дану правку. Ставлю на голосування правку номер 10. Комітетом вона не підтримана. Народного депутата, правка номер 10 народного депутата Власенка. Прошу визначатись та голосувати. За 87. Покажіть, будь ласка, по фракціям. Правка номер 11, народний депутат Фріс. Правка номер 12, Скороход. Правка номер 13, Власенко. Дякую, шановний пане голово. Правка 13 складається із двох частин. В першій частині я пропоную все-таки прибрати анонімні повідомлення. Анонімні повідомлення – це не є викривачем. Якщо повідомлення анонімне, то особа, яка його підписала, не є і не може вважатися викривачем. Це перше. І друга частина цієї правки є значно більш важливою і концептуальною. В проєкті закону пропонується, щоб викривач інформував Національне агентство запобігання корупції про відомі йому факти корупції. Але я хочу звернути увагу, що Національне агентство запобігання корупції не є правоохоронним органом. Воно не має жодних можливостей ані розслідувати ті дані, які передала людина, ані забезпечувати йому охорону, нічого. Ми наділяємо додатково НАЗК цими функціями, цим законом. Навіщо, якщо у нас є спеціалізований правоохоронний орган, який називається Національне антикорупційне бюро, яке і повинно займатися тими повідомленнями, які подають викривачі? Все логічно. Навіщо ми знов передаємо невластиві функції НАЗК? Дякую. Дякую. Позиція комітету. Пане Сергію, насправді якраз до функцій НАЗК і віднесена робота з викривачами. Тому, коли ми говоримо про те, що основна відповідальність за роботу з викривачами лежить на НАЗК, ми говоримо про властиві функції цього органу. Водночас на НАБУ таких функцій законодавством не покладено. Тому позиція комітету по цій та подібних правках, де ви пропонуєте змінити орган відповідальний за роботу з викривачами з НАЗК та НАБУ, на НАБУ відхилити. Також хотіла би вам повідомити і нагадати, що також концепцію цього законопроекту передбачається і надання захисту, юридичного супроводу і так далі по викривачах. Відповідно, ми вважаємо, що викривачами повинен займатися новий перезавантажений орган НАЗК. Відповідно, позиція комітету відхилити дану правку. Дякую. Позиція комітету ясна. Ви наполягаєте на голосуванні? Правка номер 13 народного депутата Власенка. Комітет її не підтримав. Прошу визначатись та голосувати. За 72. Рішення не прийнято. Правка номер 16. Пузанов. Врахована редакційно. Правка номер 14. Власенко. Дякую, шановний пане головуючий. Насправді, ця правка продовжує дискусію, яку ми тільки що започаткували. Ще раз, шановні колеги,
За вашою логікою, це правильна логіка, викривач – це є учасник кримінального провадження. Бо за його заявою порушується кримінальна справа, і він має окремі спеціальні права як учасник кримінального процесу. Але при цьому НАЗК не має функцій ані розслідування, ні можливості розслідувати. НАЗК не має силових структур для забезпечення безпеки викривачів або будь-яких інших учасників процесу. Натомість всі ці функції сьогодні має НАБУ. Навіщо ж ми перевантажуємо НАЗК тими функціями, яких у них немає і які для них не властиві? Вони не є органом досудового розслідування, вони не є учасниками кримінального провадження. Натомість таким органом є НАБУ. Так давайте передамо ці всі повноваження НАБУ і будемо працювати в нормальному режимі. Дякую. Комітет, позиція. Позиція комітету на зміна – врахувати правку редакційно. Ви наполягаєте на голосуванні? Правка номер 14, народний депутат Власенко. Комітет її не підтримав. Прошу визначатись та голосувати. За 81. Рішення не прийнято. Правка номер 17, Власенко. Сергій Володимирович, а може ми якось об'єднаємо правки, ні? Може якось, але кожного окремо. Но стулья вперед. Насправді, це ключове питання. Цим законом створюється ще один, по суті, правоохоронний орган з відповідними силовими функціями. Тобто ми знов плодимо якісь незрозумілі органи, які будуть виконувати незрозумілі функції і в незрозумілому статусі. Я вчергове зазначаю, згідно з концепцією цього закону, і це правильно, викривач є учасником кримінального провадження. Кримінального. НАЗК не є органом, який приймає будь-яку участь в кримінальному провадженні. А саме тому я і пропоную правкою 17 передати ці повноваження НАБУ. Так, щоб НАБУ, виконуючи ті функції, які воно вже і так виконує, мало лише додаткову функцію, а саме функцію, пов'язану із отриманням повідомлень викривачів, їх розслідуванням, забезпеченням його безпеки, якщо це потрібно, тощо, тощо, тощо. Дякую. Галина Ігорівна. Пане Сергію, хочу ще раз наголосити, що ми не покладаємо на НАЗК жодних нових функцій. Функція по роботі з викривачами і входить до переліку функцій НАЗК. І також ми не робимо цим законопроектом з НАЗК ані силового, ані правоохоронного органу. Тому прохання не маніпулювати термінами і позиція комітету таку правку відхилити. Наполягайте на голосуванні. Правка номер 17, Власенко. Комітет її не підтримав. Прошу визначатись та голосувати. За 85. Рішення не прийнято. Правка номер 19, Власенко. Дякую, шановний пане Голово. Звертаючись до шановної пані доповідачки, ну як же ж ви не створюєте орган, якщо новий силовий орган, якщо ви покладаєте на НАЗК, припустимо, функції забезпечення захисту учасника кримінального провадження в процесі? Ну це означає, що у них повинні бути силові підрозділи, які це здійснюють. Якщо ви говорите, що є таке повноваження НАЗК, як робота з викривачами, то нема питань, хай вони додатково отримують якусь інформацію, враховують її під час розгляду декларації, з цим нема жодних проблем. Але ключова функція викривача – це стати тим тригером, який запустить механізм кримінального провадження. І ви робите із викривача спеціального учасника кримінального провадження, кримінального процесу. Я ще раз підкреслю, як НАЗК буде з ним співпрацювати, не маючи доступу до кримінальної справи? Хто буде це розслідувати, ці заяви, які подав викривач? Якщо це буде робити НАЗК, то це означає, що він стає правоохоронним органом, бо він буде проводити досудові розслідування. Дякую. Дякую. Сергій Володимирович, наполягаєте на голосуванні? Позиція комітету. Позиція комітету незмінна. Відхилити правку.
Ставлю на голосування правку номер 19 народного депутата Власенка. Комітет її не підтримав. Прошу визначатись та голосувати. За 87. Рішення не прийнято. 20 правка. Дякую, шановний пане голово. Знов-таки, створюючи новий правоохоронний орган, ви запроваджуєте і нові механізми, зокрема, механізм звіту НАЗК, щорічний механізм звіту НАЗК, в який ви додаєте окремий розділ, пов'язаний із викривачами. Знову-таки, у мене просте питання, навіщо це робити, якщо у нас є діючий механізм, який передбачає щорічний звіт на Національного антикорупційного бюро перед Верховною Радою? І все було би логічно, все було би зрозуміло. Є діючий правоохоронний орган, який звітує щорічно перед Верховною Радою. Це вже встановлено законом. Цей орган називається Національне антикорупційне бюро. Він має силові підрозділи, які можуть все виконувати, все робити, все забезпечувати. Навіщо передавати цю функцію? Чому? Знов питання, чому? Так само, як і по закону про судоустрій. Чому? Навіщо це робиться? З якою метою? Дякую. Позиція комітету. Колеги, оскільки дана правка, вона фактично пов'язана із попередньою концепцією пана Власенка щодо того, щоб змінити орган відповідальний за роботу з викривачами із НАЗК на НАБУ, така концепція не була підтримана комітетом, така концепція не закладалася авторами законопроекту і така концепція не відповідає діючому законодавству, тому що, нагадаю, напевне, втретє, якщо не вчетверте в цій залі сьогодні, що відповідальним за роботу з викривачами на сьогоднішній день є Національне агентство з питань запобігання корупції. Тому позиція комітету таку правку відхилити. Якщо пропозиція пана Власенка стосувалася, була пов'язана саме з такою логікою. Ставлю на голосування правку номер 20. Народний депутат Власенко. Комітет її не підтримав. Прошу визначатись та голосувати. За 77. Рішення не прийнято. Правка 23. Власенко. Дякую, шановний пане голово. Питання не в хибних концепціях, які підтримує чи не підтримує комітет. Насправді, я ще раз підкреслюю, у нас є кримінально-процесуальний кодекс, згідно з яким будуть здійснюватися всі досудові розслідування. Заява викривача – це старт кримінального провадження, бо заява викривача повинна бути внесена в ЄРДР. За цією заявою, ця заява повинна стати підставою для початку досудового розслідування. І все одно це досудове розслідування буде проводити лише правоохоронний орган і лише в системі кримінального процесуального кодексу, на підставі кримінального процесуального кодексу. Яку би хибну концепцію не придумав зараз комітет. В цьому є величезна проблема. Ви розриваєте... Ви штучно розриваєте і статус викривача раз, і тих, хто працює з цим викривачем. Все одно з викривачем буде працювати той орган, який буде фактично розслідувати цю справу, а не НАЗК, яке не має повноважень розслідувати. Ви наполягаєте на голосуванні? Позиція комітету. Пане Сергію, в даному законопроєкті йдеться про захист викривачів. І нагадаю концепцію законопроекту, що юридична, психологічна, іншого роду підтримка надається викривачам, які викрили певну корупцію. НАБУ займається справами лише топ-корупціонерів. Відповідно, викривачі можуть також надати інформацію, яка стане корисною у розслідуваннях і Державного бюро розслідувань, і Національної поліції, і так далі. Тому позиція комітету – відхиляти ті правки, які перекладають відповідальність за роботу з викривачами із Національного агентства з питань запобігання корупції, яке на сьогоднішній день і так відповідально за роботу з викривачами, на НАБУ. Тому ще раз, позиція комітету – дану правку відхилити. Наполягаєте на голосуванні? 23 правка Власенка, комітет не підтримав. Прошу визначатись та голосувати.
Отже, мали змогу поспостерігати за роботою Верховної Ради України. Нагадаю, пленарне засідання розпочалося о 10-й годині. І важливе питання почали розглядати одразу, адже сьогодні Верховна Рада може надати правовий статус викривачам корупції. Першим питанням порядку денного – розгляд у другому читанні законопроєкту про запобігання корупції. Документ передбачає гарантії та захист трудових прав викривачів, тобто осіб, які повідомили про вчинення корупційного або пов'язаного із корупцією правопорушення. Як зазначають автори законопроєкту, наразі 80% таких осіб не може захистити себе у суді у разі звільнення чи інших санкцій. Крім того, документ запроваджує механізм перевірки повідомлень викривачів та передбачає надання їм винагороди, причому виключно тим, хто може дати документи, свідчення, докази, які допоможуть притягнути до відповідальності за тяжкі корупційні злочини. За це викривач отримує винагороду 10% від грошового розміру корупційного злочину, але не більше, ніж 3 тисячі мінімальних зарплат. Як наголошує голова антикорупційного комітету Анастасія Красносільська, документ розробили за конвенцією ООН щодо корупції та за директивами Євроспілки. 13 вересня законопроєкт 1010 щодо викривачів корупції – парламентарі вже ухвалили за основу. До слова, 16 жовтня президент підписав закон про зміни регламенту Верховної Ради. Тобто тепер пропозиції і правки до законопроєкту, який готують до другого читання, можуть вносити лише до того тексту законопроєкту, який депутати схвалили за основу. І я нагадаю, що Ігор Чаленко, голова Центру аналізу та стратегії, у нас у студії. Пане Ігоре, от мали змогу почути правки від, зокрема, Сергія Власенка, фракція «Батьківщина», щодо якраз таки тексту. Так, уже зараз ми не будемо, напевно, ще у вигляді правок бачити, а ми б хотіли бачити це, або зніміть ось ту норму, чи додайте ось таку норму, тобто вже такого не буде. Як думаєте, ось це внесення змін до регламенту, воно скоротить час розгляду правок, зважаючи на те, що, як ви зазначали, 243 правки є на сьогодні, плюс 30 зауважень від Головного науково-експертного управління Верховної Ради. Як думаєте, тут пришвидшиться цей режим? Насправді, ніхто не позбавляє депутата озвучити свою правку і хвилину на те, щоб донести до інших депутатів і поставити цю правку на голосування. І очевидно, що пан Власенко, розуміючи, що відповідно законопроект про викривачів, він врешті буде прийнятий, врешті він фактично тягне зараз час. Для цього, ну, звичайно, є і політичні причини, але з іншої сторони ми бачимо, що дійсно, власне, в озвучених ним позиціях є дуже багато фахових з точки зору юриста моментів. І це показує, що не дивлячись на те, що законопроект доопрацьовувався в комітеті, він доопрацьовувався, хочу нагадати, за скороченою процедурою до другого читання, що все-таки він доволі сирий і, очевидно, ми матимемо пізніше, після його прийняття, нові зміни відповідно до закону про запобігання корупції. Очевидно, що він не буде працювати так, як це заплановано президентом. Хочу нагадати, що цей законопроект був поданий одним із перших президентом в нинішню Верховну Раду. Чи буде відбуватися певний конфлікт із Кримінальним процесуальним кодексом України, як зазначає, ну, скільки от таких нюансів у вигляді правок, так, закцентував Власенко, що якраз таки, хто має правові такі безпосередні ну, право, да, скажімо так, така от виходить зі у співпраці і безпосередньо із викривачем НАЗК, у якого власне тільки що приймати фактично, а чи це НАБУ повинно бути? Ну, такі моменти. Як ви вбачаєте після почутого? Тут є якесь дійсно логічне, якась така? Є дійсно логіка, абсолютно. Тобто нитка. Тут треба зважати, але я переконаний в тому, чомусь мені здається, що коли буде ставитися в другому читанні та в цілому на голосування, головуюча просто скаже, приймаємо з техніко-юридичними правками. Тобто і ряд таких моментів буде далі доопрацьовуватись, фактично не змінюючи структуру самого закону, його посил, але такі моменти вони будуть згладжуватись. У вигляді норм, яких, ну, тобто, щоб розуміти, коли може запрацювати вже цей закон, якщо сьогодні у другому читанні і в цілому його проголосують. Формально, звичайно, після там опублікування, відповідно, з'являться там додаткові можливості для наших антикорупційних органів. Але, знову ж таки, ми розуміємо, що всі оці нестиковки, це фактично поле для того, що коли справа потрапляє до судових інстанцій, відповідно, ми даємо право суддям уже на свій розсуд
дивитися, трактувати, звичайно. Це ж не перший раз, коли у нас один законодавчий акт, нормативно-правовий акт, десь є колізія з іншими. Тобто дуже часто це просто, насправді, як це не парадоксально звучить, але це поле для корупції. Тобто, фактично, може виявитися таким чином, що людина, яка має ті чи інші докази, так, про склад корупції, здійснений там якоюсь високопосадовою особою, будучи у тій структурі, вона може бути незахищеною насправді. Вже що говорити про винагороду? Так? Ну, говорити в нашій країні про захист там даних, особливо там, коли йде певне там кримінальне провадження, ну, насправді, це дуже важко, оскільки, не дивлячись на ті реформи, які там тривали останні 5 років, ми розуміємо, що все зливається, і бачимо і в ЗМІ зливи, і загалом це продається, ця інформація. Тобто вважати, що держава тебе захистить після прийняття відповідного законопроекту, я не думаю. Ну і ще цікаво, чим завершиться, чи і як довго буде тривати, зокрема, ситуація із судовими і розглядами, а вже що казати про рішення у справі Коломойський Приватбанк. Давайте ще цю тему обговоримо. Господарський суд Києва 17 жовтня мав ухвалити остаточне рішення за позовом Коломойського про повернення йому акцій Приватбанку. Проте, чи винесе своє рішення сьогодні Феміда, наразі невідомо. Зранку з'явилася інформація про замінування будівлі суду. Нагадаю, суд прийняв позов від олігарха у лютому поточного року. Коломойський, зокрема, вимагає визнання нечинним договору купівлі-продажу цього банку від 21 грудня 2016 року між Мінфіном і особами, які були на той момент його акціонерами. Нагадаю, цього тижня Україна виграла апеляцію у суді Лондона у справі Приватбанку проти колишніх власників. У фінустанові вимагають повернення кредитів рефінансування НБУ, які втратили ще до націоналізації банку. Зокрема, детективна агенція Кролл за підсумками аудиту встановила, що це сталося через масштабні та скоординовані шахрайські дії. Суд Лондона став на бік Приватбанку і постановив продовжити арешт активів Коломойського по всьому світові. А також оголосив початок розгляду справи по суті. Сума позову фінустанови проти екс-власників становить майже 2 мільярди доларів і щодня збільшується на 500 тисяч. Як ви бачите, ну, враховуючи те, що пан Коломойський і його партнер Боголюбов наполягали, аби не у суді Лондона розглядався позов Приватбанку, а в Швейцарії або в Україні, тому що, ну, за місцем проживання цих осіб. Як ви думаєте, те, що, по-перше, в юрисдикції лондонського суду визнав юрисдикцію цього позову, що це означає для самого Коломойського, ну, його партнера, і для України? Є якесь велике значення, як думаєте? Ну, справді, в Україні очевидно, що для пана Коломойського і не тільки... Тут я переб'ю вас секундочку, якраз маємо нагоду дивитися, що відбувається під безпосередньо господарським судом, де якраз таки було повідомлення про замінування. Ну, от подивимося, чи почнуть взагалі розгляд. Так, прошу. Очевидно, що вплив українських олігархів на судову систему в Україні, він дійсно є, що не можна сказати про суд Лондона. І ми бачили неодноразово, коли справи в Лондоні розглядалися роками, дійсно місцева Феміда докопувалася до істини, і коли стояли дійсно мільярди коштів. Тому, в принципі, для Коломойського те, що там, наприклад, суд Лондона вирішив розглядати справу Приватбанку там своїй юрисдикції, то для нього дійсно це програш. Але там вже декілька насправді справ іде, і що стосується власне українських судів, я думаю, що на сьогодні це питання трохи пригальмоване у зв'язку з перемовинами з Міжнародним валютним фондом, оскільки ми бачимо, що і... Подалася українська делегація. Та, США, українська делегація, там геть пані Маркарова, і я думаю, що на сьогодні це політично недоцільно. А поки ми бачимо, що, в принципі, судова система, вона
відповідає тому, що відбувається в державі з точки зору політики. Пригальмовуватися буде ситуація у цій справі завдяки таким мінуванням чи навпаки перенесенням? Чого варто очікувати? Ну, тут насправді абсолютно різні будуть інструменти робитися. Якщо чесно, як на мене, було б логічно зараз для учасників цієї судової тяганини перенести розгляд на наступний рік після того, як перемовини з МВФ завершаться. Тому що на сьогодні дійсно стоїть питання розширеної програми і рішення, наприклад, на користь Коломойського, звичайно. Тобто це фактично не буде нової програми. Зокрема, остаточне рішення, якщо б, наприклад, сьогодні воно за позовом Коломойського про повернення йому акцій Приватбанку було б ухвалено сьогодні, які далі є шанси, чи їх уже немає? От остаточне рішення, ну, а далі у нас що, які ще є варіанти від Приватбанку, зокрема, апеляції подавати? Ну, так я розумію, держава продовжить просто свій захист. Тобто це ж не остання інстанція буде прийняття рішення. Тобто, відповідно, судова тяганина, вона продовжиться. Зараз маємо змогу поспілкуватися ще із заступником голови Нацбанку 2005-2009 роках Олександром Савченко. Вітаю вас, пане Олександре. Так, вітаю вас. Як ви бачите щодо ймовірного остаточного рішення за позовом Коломойського про повернення йому акцій Приватбанку у господарському суді, який зараз, до речі, начебто замінований. Які далі є варіанти для Приватбанку, якщо раптом буде ухвалене рішення на користь Коломойського? Ви маєте на увазі суд Лондона і Велса? Ні, я про сьогодні господарський суд, я вам нагадаю, мав ухвалити остаточне рішення за позовом Коломойського про повернення йому акцій Приватбанку. Ну, от невідомо, чи винесе рішення, тому що зараз поки що суд, господарський суд Києва заміновано. Ну, повідомлення про замінування надійшло. Я не думаю, що господарський суд наважиться винести таке рішення, тому що набагато більш авторитетніший суд в Лондоні вже прийняв до розглядання претензії по суті української держави в особі державного приватбанка до колишніх власників. І там було чітко заявлено, що рішення буде остаточне і має бути виконано. І процес почнеться вже в листопаді. Ну, по суті, через один місяць буде розглядання по суті. І буде виглядати дивно, звичайно, коли нас самий чесний, це окружний київський, так? Буде виступати опонентом до всесвітньо визнаного англійського суду. Ну, це моя точка зору, що не думаю, що наважиться зараз наш суд приймати будь-яке рішення. А як думаєте, чого варто очікувати? Постійних переносів розгляду, я маю на увазі у господарському суді Києва, чи поки не буде там, ну це ж ми уявляємо, що може затягнутися у лондонському суді на роки. Постійні переноси, чого варто очікувати, от, як ви бачите, процесу цього? Це залежить, звичайно, все від політичної волі нової влади. Якщо буде політична воля раз і назавжди покласти край домінанті корупціонерів, олігархату та і інших зовнішніх сил, то рішення суду, чи буде на користь держави, чи взагалі його не буде. А пане Олександре, а якщо припустити, що дійсно будуть рішення українських судів дисонувати із рішенням судів того ж таки Лондона, да, американських судів, теж є позови там від Приватбанку, як вважаєте, то які рішення судів варто виконувати, чи так от і буде, що в Україні виконувати те, що прийняті рішення українських судів, а те, що в інших країнах, то... Дивіться, очікуване рішення Лондонського суду
що стягнути з колишніх власників на користь української держави в особі Приватбанку суму, ну, по суті, в обсязі 3 мільярдів доларів. Тобто українська держава набуде права власності на все майно колишніх власників і грошові кошти, яке було знайдено. Це, звичайно, не все, яке було знайдено. І українська держава стане власником, набуде права власності. Ну, а далі вона буде вирішувати сама, що робити з цією власністю. Може взяти і подарувати це колишнім власникам. Ну, але, подарувати це яким тут... чином? Ні, ну я жартую. Я зрозумію. Я жартую. А от якщо без жартів, куди ці гроші, якщо все-таки за рефінансування, повернуться куди, в бюджет чи до Нацбанку, ну, тобто до тої структури, яка рефінансувала? Як би діяла раціональна держава з нормальною владою, так? Вона виграла суд, набула права власності. Потім виставляється все це на аукціон, тільки вже не український, а всесвітні, і розпродається ця власність, а виручені кошти йдуть до державного бюджету. Ну, але ж рефінансування надавав Нацбанк, то логічно, що ці кошти повинні повернутися українській державі. Власником Приватбанку є не Нацбанк, а українська держава. Керує цією власністю Міністерство фінансів. Тобто тут все однозначно і не може не бути ніяких жартів. Просто рефінансування відбувалося ще ж до чи вже після націоналізації. Тобто мається на увазі, що в державний бюджет може повернутися кошти, да? Ну от за це рефінансування. Так, в державний бюджет, тому що саме з державного бюджету Приватбанк отримав більше 150 мільярдів, 156 мільярдів гривень для того, щоб цей банк зміг знову працювати. Ми, українці, всі своїх податків сплатили 156 мільярдів. От це важливо було зрозуміти. І от частину цих коштів українська держава хоче стягнути з колишніх власників. В цьому логіка і суть процесу. Дякую вам за роз'яснення. З нами на зв'язку був заступник голови Нацбанку 2005-2009 роках Олександр Савченко. Пане Ігоре, от ви як бачите, як тоді можна розпорядитися? Наскільки швидко взагалі може це відбутися, щоб повернення цих коштів, можливо, дійсно і стягнених активів, потім розпродуваних? Тобто скільки часу може взагалі зайняти увесь цей процес, щоб бюджет України побачив ці кошти назад? Ну, насправді, звичайно, тут питання і розпродажу там відповідних активів, там по просроченим кредитам. Але ж не треба забувати, що Приватбанк буде державним не постійно. Тобто на сьогодні ми розуміємо, поки не закінчаться всі ці судові процеси, і не він тільки не може перейти у власність. Просто у нас на сьогодні сталася аномальна ситуація, коли у держави частка держави на банківській сфері 55%. Тобто, і фактично, от коли вже суди пройдуть і буде розуміння майбутнього Приватбанку, він буде все одно виставлений на продаж. Не як цілий банк, очевидно, його будуть там по частинам розділяти, але тим не менш. Я думаю, що, в принципі, держава, вона зможе забрати вкладені кошти. Головне, щоб не сталося так, що дійсно Приватбанк повернеться до минулих акціонерів, і держава вже свого часу казала, що тоді ми заберемо ці 150 мільярдів гривень. А якщо це відбудеться, то фактично в банківській нашій системі буде непереливки. Тобто ви маєте на увазі, коли вже буде виставлено на продаж Приватбанк, то можуть його попередні власники купити? Ні, мається на увазі, ні. Суди ж зараз далі продовжуються, і як один із можливих варіантів те, що повернуть Приватбанк минулим власникам, акціонерам, тобто Боголюбову і Коломойському. Якщо це відбудеться, то вже звучали відповідно перестороги, що тоді Україна ті 155 мільярдів рефінансування, які вона вклала, вона їх забере назад. Якщо Україна це забере назад, тобто валиться повністю весь Приватбанк, і за ним вся і банківська система. Ризиків тут, дійсно, багато. Ну, насправді, і ця справа – це питання не одного олігарха, а це питання загалом функціонування банківської системи України. І наскільки тут є місце політичні якісь волі, чи все-таки покладатися на судові рішення, як в Україні, так і іноземних судів?
На жаль, я б хотів би довіряти українським судам. Може бути дисонанс дійсно рішення? Ми зараз бачимо дійсно і в принципі і у владі певний вплив пана Коломойського і його боротьбу за сфери впливу. І очевидно, що тактично в деяких моментах він дійсно перемагає. І я б дуже хотів, щоб ця тактична його перемога не стала ключиком. Це центр енерго, ви маєте на увазі? Не тільки, там і по низці призначень, і тому, щоб це не стало ключиком до перемоги у справі Приватбанку. Тому що це питання для нього, я так розумію, на сьогодні основне. Отже, про політичну волю, якщо в нашій державі вона якесь має значення, то на міжнародній арені вона залишається тільки просто волею і бажанням, напевно, що. Отже, Україна не втручатиметься у процес імпічменту президента США Дональда Трампа. Таку заяву у Латвії зробив Володимир Зеленський, повідомляє агенція AFP. Президент, зокрема, заявив, цитую, «Я не втручатимуся у події в інших країнах, на відміну від деяких інших, які можуть спробувати». Кінець цитати. Нагадаю, Зеленський відвідав прибалтійську країну напередодні під час візиту, розповів, що Україна очікує, коли у Золотому та Петрівському 7 днів пануватиме тиша, і це підтвердить ОБСМ. Тільки після цього розпочнеться розведення військ. Наразі ж там не стріляють, вже 2 дні, повідомив Зеленський, розтлумачив президент і майбутні формули Штайнмайера, її запровадять у закон про особливий статус Донбасу тільки після зустрічі Нормандської четвірки. Формула Штайнмайера регулює тільки, що вона регулює, це закон про особливий статус Донбасу. Ви знаєте, що у нас цей закон діє до 31 грудня існуючого року, а потім перестає діяти цей закон. І формула Штайнмайера буде імплементована в новий закон про особливий статус, якщо ми зустрінемось у нормандському форматі, якщо сторони, 4 сторони домовляться, як ми регулюємо далі, і якщо всі сторони і російська сторона хоче зупинити цю страшну трагедію, цю війну. Якщо ми про це домовимось, ми будемо говорити про імплементацію формули Штайнмайера в закон про особливий статус. Закон про особливий статус ми будемо обговорювати саме в тому органі, який приймає будь-який закон згідно законодавства України, це парламент. Як ви оцінюєте взагалі ті тези, які були сказані, наскільки дійсно може, хоче чи не може не втручатися Зеленський у вибори і взагалі в політичну ситуацію США, наскільки він зможе це обійти і тільки достатньо у цьому його бажання? І що стосується безпосередньо української ситуації, наскільки реалістично, враховуючи останні обстріли, так і загиблих у Золотому Петрівському, де мали би відбутися розведення військ та сил? Як ви бачите? Ну, насправді, хоче, не хоче президент Зеленський, але пасивно він вже втрутився у виборчу кампанію в Сполучених Штатах. І вже це історія, що український президент, розмова з ним спричинила процедуру імпічменту, початок розгляду. Тобто тут вже ніяк від цього не відійти. І ні повідомленнями там про світовий рекорд за 14-годинний прес-марафон, іншими якимись способами. Але, тим не менш, в принципі, на сьогодні пан Зеленський говорить те, що хоче почути українське суспільство. Тобто, новий закон про особливий статус, тобто червоні лінії, де навіть не будуть ті норми, які в нинішньому законі про особливий статус, там про місцеву цю міліцію, там про фактично таку собі квазі-конфедерацію, в яку зробиться Україна, якщо почне діяти відповідний закон повноцінно. Тому очевидно, що зараз пан Зеленський робить все, щоб збити своє падіння рейтингу. Але якщо подивитися, в принципі, на нашу зовнішньополітичну діяльність, то на сьогодні дійсно, фактично, після всього сказаного, я не думаю, що Російська Федерація захоче зустрічатися в Парижі в рамках Нормандської четвірки. Після всього сказаного, як паном Зеленським, так і Леонідом Кучмою, пару днів тому, так, звичайно. Ну, більше, напевно, що цей аспект впливає. Але так само ситуація по закону про особливий статус, тому що ми чули позицію Російської Федерації, що давайте імплементуйте його в своє законодавство перед зустрічю Нормандської четвірки. Тобто тут уже починається. Я вже не кажу... А тут говорять після того. І це тільки питання формули Штайнмайера, що стосується розведення військ. Ми бачимо, що ситуація затягується. З однієї сторони, Росія нас звинувачує, що тут нібито націоналісти. З нашого боку звучить інформація, що обстріли не припиняються.
припиняються. І їх фіксує ОБСЕ. Їх фіксує, звичайно. Але я хочу нагадати просто такий момент, що на початку осені, коли українській владі було вигідно показати, що мир настає, то тоді чомусь офіційна статистика українська, вона зменшувала кількість втрат. Навіть ОБСЄ казало більше кількість обстрілів і всього іншого. Тобто, очевидно, зараз трохи вітер змінився. Можливо, це пов'язано там частково з позицією Сполучених Штатів, тому що ми бачимо, що, в принципі, їхній вплив зараз є в цій ситуації. Але, тим не менше, я не виключаю того, що у пана Зеленського дійсно зараз роблять таке останнє можливість для Мінську. Якщо не буде зустрічі в листопаді Нормандської четвірки, то нового закону про особливий статус його просто не буде. Тобто закривається Мінськ, і очевидно, що зараз, коли знімаються і так санкції з Російської Федерації, чим нам пояснювали, навіщо потрібен Мінськ, очевидно, що з наступного року ця тема може відійти в минуле. Ну і є ще думка теж експертів, що Зеленський зумисно проходить у ці етапи, щоб довести бездіяльність Мінська, що взагалі ці всі домовленості не мають ніякого ефекту. Я не думаю, що він настільки великий стратег, і я думаю, що тут більше емоційні йдуть все-таки випади. Емоційні ілюзії. На цьому ставимо крапочку, але не для наших глядачів. Я нагадаю, що ви можете долучатися до нашого етеру. Відкриті для вас телефонні лінії для голосування. І сьогодні питання дня таке. Чи вірите, що нова влада подолає корупцію? Дзвоніть і голосуйте. Ну, а підсумки голосування ми оприлюднимо та обговоримо сьогодні у 19:30 у програмі «Повечір'я». Телефони з'являться на ваших екранах. Дякую вам велике. Гостем у нашій студії був голова Центру аналізу та стратегії Ігор Чикаленко. Далі на вас чекають новини.